Розпочався благодійний концерт в академічного муніципального камерного хору із колядок та щедрівок. Глядачі на концерт поступово збираються по обидва поверхи торгівельного центру. Хмельничанка Людмила розповідає, на концерт прийшла спеціально задля підтримки дівчинки. Я їй неодноразово скидала кошти на рахунок мами, і ми прийшли сюди спеціально на цей концерт. Хмельничанка Ніна з онуком Георгієм також прийшла послухати концерт. Хлопчик розповідає, Софію підтримував і раніше. Побачив, що завжди облівлення весілля біля школи, то я завжди шукав і кидав гроші, і щоб ця дівчинка врятувалася і все було нормально в неї. Якщо в мене би було десь, наприклад, 1000 гривень, я би кинув би 500. От сьогодні відказався від всяких покупок. Бабушка каже, віддай всі гроші, що я мав сьогодні купити, віддай, пожалуйста, Софійці. Мати дівчинки Анна Коваль каже, із потрібної суми наразі зібрали 24%. В грошах це складає 15 мільйонів гривень. Необхідно ще 48 мільйонів нам зібрати. Зараз вона почувається фізично добре, немає в нас погіршень, тому що ми на даний момент отримуємо підтримуючу терапію у Польщі. За її словами, часу для збору коштів залишається все менше. Стан стабілізувався, але вона росте і набирає вагу, і щоразу залишається менше часу, тому що препарат можна ввести тільки до ваги 13,5 кілограмів. На даний момент Софійка має 9 кілограмів 200 грамів. По приміщенню торгівельного центру під час концерту ходять волонтери з благодійними скриньками. Кураторка збору коштів Аліса Берешвілі каже, допомогу для дитини шукають різними способами. Благодійними концертами, благодійними ярмарками. Більша частина збору також проводиться в соцмережах. Це Інстаграм, Фейсбук. Просимо блогерів про інформаційну підтримку. Тобто просимо знайомих, розставляємо скриньки по містах, в магазинах, в кав'ярнях, флаєра роздаємо. Художній керівник хору Ігор Цмур каже, концерт із репертуаром колядок та щедрівок влаштував в торгівельному центрі за проханням матері дівчинки. Атмосфера дійсно сприятлива. Тут є гарна молодь, яка слухає, а молодь зараз треба залучати до українських пісень. Не суттєво, чи це народні пісні, чи це колядки, чи це щедрівки, чи це поп-рок-музика. За словами матері дівчинки Анни Коваль, наступний благодійний концерт влаштовуватимуть 19 січня. Діана Колесник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.